Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму занятті з англійської мови. Як я обіцяла на минулому занятті, сьогодні ми з вами завершуємо тему 7 «Shops and Shopping». Працюємо сьогодні з уроками 9, уроком 10 на сторінках 74-75. А завдань за робочим зошитом нас немає на огляді сьогодні, тому працюємо лише за підручником. Lesson 9. Let's play. Пограйтеся. Звичайно, цю гру необхідно гратися разом у класі. Roll a dice. Необхідно взяти кубик, кидати кубик. Так, move and name the food you buy. Називай їжу, яку ти купляєш. Say how much it costs. Скажи, скільки вона коштує. Ну, починати треба ось знизу. Supermarket. Діти йдуть до нашого супермаркету. Ось у нас start. So, I want to buy some bread. It, how much is it? Скільки він коштує? It costs 17 hryvnias. So, I'd like to buy some lemonade. How much is it? It's 17 hryvnias. I'd like to buy some ice cream. So, how much is it? So, it's 95 hryvnias. So, what about cheese? Would you like to buy some cheese? Yes, I'd like. So, it costs about 160 hryvnias a kilo. Okay, so I'd like to buy some fish. So, how much is it? So, it is 75 hryvnias. Okay, next, I'd like to buy some box of chocolate. So, a box of chocolate. So, how much is it? So, it costs 75 hryvnias. Або, it is 75 hryvnias. Окей, попрацюйте, будь ласка, далі зі своїми напарниками в класі. Давайте з вами розберемо назви, так? Отже, це у нас cookies або biscuits, butter, apple juice, yogurt, oranges, chocolate, maybe, sugar, lemons, eggs, apples, milk, maybe water, a bottle of water, bananas, and finish. Окей, so пограйтеся, будь ласка, у цю гру. Поставте один одному питання і дайте відповідь. Що ти хотів би придбати? Відповідь. I want to buy. І назву предмету. Питання how much is it? Скільки це коштує? It is. Відповідь. 75 hryvnias, for example. Окей, great. Lesson 10. Shops and shopping. Let's sing. Давай заспіваємо. There are many shops in every town. У кожному місті багато магазинів. You can come and look around. Ти можеш приходити і дивитися. Let's go shopping in a mall. Ходімо до гіпермаркету. Come and buy whatever you want. Ходімо і купимо все, що вам потрібно. T-shirts, blouses and hats. Robots, blenders and pet cats. Футболки, блузи і капелюхи, роботи, блендери і коти. Shopping, shopping in a mall. There are the things I really want. Покупки, покупки у великому гіпермаркеті. Там є речі, які я справді хочу. Окей, давайте з вами прослухаємо цю пісню і заспіваємо її разом. Task 2. So, say what things you like to buy. Скажи, які речі ти любиш купляти. So, do you like to buy products? For example, vegetables, eggs or clothes? Що тобі більше подобається купляти? Ходити на шопінг з чого? Продуктів або речей? Okay, answer. So, I like to buy clothes, одяг. I like to buy t-shirts, jeans, for example, skirts. Dresses. Далі у нас йде ще проєктна робота. Необхідно зробити список покупок.
1. Write a list of things you want to buy. Напиши список речей, які ти хочеш придбати. 2. Draw. Намалюй. 3. Color. Розфарбуй ці речі. 4. Cut out and glue. Виріж та приклей. Якимось чином я знайшла шаблони такого shopping list, який є у нас у підручнику. My shopping list. І ось сюди пропонується це все наклеїти, намалювати. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся. А ось, до речі, ось. Дивіться, shopping, my shopping list. Ось наші слова є. Дивіться, слова і малюночки. Навіть малювати нічого не треба, просто можна вирізати і приклеїти. Так що, будь ласка, я, мабуть, зроблю таким чином. Я, якщо не забуду, залишу на Google диску це посилання на цей шаблончик, а ви просто потім відкриєте і роздрукуєте, гаразд? Ось він. Це ті речі, які треба вирізати. Ті речі, які треба вирізати, також наклеювати продукти. Ось. Ну, а це безпосередньо сама основа нашого списку покупок. Окей, well done. That's all for today. Такою була наша тема Shops and Shopping. Давайте з вами подивимося, що ми вивчили. І so, we can name the clothes in the shop. Тепер ми можемо назвати одяг, який є в магазині. Ми з вами повністю повторювали назви цих предметів. So, we can name different names of the shops. Так, ми можемо назвати різні назви магазинів. Bookshop, grocery, mall, market, pet shop, pharmacy. So, також ми з вами вчили інші приналежності, які є у нас у магазинах. Customer – це покупці, shop assistant – продавчиня, візок, trolley, shopping bag, pack. Також протягом нашої 7-ї теми ми вивчали з вами ступені порівняння прикметників, порівняльну форму і найвищий ступінь порівняння. Дуже багато було у вас питань до мене щодо цього приводу. Ну, справа в тому, що я вже відповідала, якщо ми погано орієнтуємося в українській мові, що таке прикметник і які його ознаки, то, звичайно, в англійську мову також ця проблема переходить, на жаль. Ось, тому можливо, звичайно, я розповідаю вже цю тему, подаю цю тему, базуючись на тому, що ми вивчили в українській мові. Так, потім ми з вами вивчили назви різноманітних купюр та склали діалоги. Ну і, звичайно, ми з вами приділили велику увагу нашим навикам listening – аудіюванню, reading – читанню, writing – письму, speaking – говорінню. Ну і, звичайно, закінчили ми наш юніт, як завжди, пісенькою чудовою і зробили список покупок. Посилання на шаблон такий я залишу у цьому відео. So, goodbye Unit 7 and welcome Unit 8. На наступному уроці ми з вами починаємо нову тему Free Time – вільний час. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Goodbye.